выше. Есть, возьми сек. Ложцы! Выше, подняли. Да, всех. Хочу подякувати за вашу службу кожному і кожній, за те, що зберігаєте цілісність нашої держави, за те, що захищаєте територіальну цілісність, наш суверенітет, всі наші сім'ї. Тому побажаю вам, бережіть, будь ласка, себе, бережіть свої сім'ї, здоров'я ваших дітей. Все це важливо знадобиться для нас, для нашого майбутнього, яке ми будемо і будуємо, і будемо будувати разом з вами. Радий, що ви всі бачите однією командою. В цілому дуже щасливий, що у нас одна команда під назвою «Україна». Андрій, вітаю, дякую за службу. Лейтенанта медичної служби. Дуже приємно. Дякую. Президентом України від 26 березня 2022 року номер 176 присвоєно військове звання бригадного генерала полковнику Барзюку Володимиру Олексійовичу. Дякую.